Шість історій військових у світлинах, об'єднаних волею до перемоги. Коли ти дивишся, ось такі фотографії на життя цих людей, які вони сильні, і так хочеться і цінувати, і відноситися по-другому до свого життя. Ці емоції, біль, це важко дивитися. Як наймога більше людей повинно переглянути і проникнутися цим болем і співчуттям, і треба допомагати, треба щось робити, треба закінчувати цю війну. Автору проєкту Олексію Фурману 25. Хлопець бачив російсько-українську війну на власні очі. Фільмувати почав ще з Майдану. Саме його фотографії українських героїв облетіли світ. Експозиція «Життя після поранення» – це реальні приклади людських випробувань і перемог. Відвідувачів цієї виставки вражає сила духу, патріотизм, героїзм і жертовність героїв. Фотовиставка в Хмельницькій обласній науковій бібліотеці діятиме до 23 серпня. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.